Міністре, сьогодні склалася критична ситуація з перевезенням сировини і готової продукції гірничо-металургійним комплексом українськими аграріями. Тільки в промисловості, в ГМК, на якій приходиться 45% перевезень, тільки по цій сфері минулого місяця втрачено 68 мільйонів доларів США валютної виручки. Уявіть собі, майже 2 мільярди гривень. Це прямий мінус в платіжному балансі, а значить удар по гривні, і це прямий мінус в економіці України. Ми пропонуємо негайно вирішити цю проблему на найвищому рівні, забезпечити рухомий склад, забезпечити локомотиви. Якщо сьогодні немає належних локомотивів в «Укрзалізниці», неприпустимо робити відсилання, що колись будуть американські. Це довгостроковий контракт. Значить, треба зараз терміново брати їх в оренду в Казахстані, в Білорусі, в країнах Балтії, закривати цей сезонний дефіцит. Бо те, що відбувається сьогодні, удар по міжнародному іміджу України і удар по курсу гривні. Давайте терміново це виправляти. Дякую. Я думаю, що ви знаєте, що тут і в Азовському морі нам створюють серйозні проблеми щодо вивезення українських товарів. І це дикунство з боку Росії, Російської Федерації, має отримати належну оцінку з боку всіх міжнародних інституцій. Що стосується української залізниці? Так, українська залізниця вже не один рік перебуває в достатньо складної ситуації. Але знову ж таки, повертаючись до рухомого складу, ви знаєте, що частина рухомого складу залишилась на окупованій території. Ви знаєте про те, що рухомий склад української залізниці морально застарів. Вони, ті, хто управляв, будували собі маєтки, літаки, я не знаю що, значить, і управляли залізницею, а залізницею ніхто врешті-решт не займався. Тому в цьому році, я думаю, що буде побудовано більше 10 тисяч нових вагонів, це безпрецедентно. Ми дерегулювали, ми із української сталі. Ні-ні-ні, з української сталі. З української сталі. Я тільки за українську сталь, вона тверда і міцна, і якісна. Будуть побудовані 10 тисяч вагонів, але 10 тисяч вагонів будуть побудовані не тільки українською залізницею, а ви знаєте, що ми прийняли таку дерегуляційну норму. Я ніколи не думав, послухайте, я ніколи не думав, що до такого могли би схемщики додуматися. Тобто державні вагони коштували, умовно кажучи, гривню, а приватні – 10. І от на цій дельті заробляли мільярди, я переконаний, роками. Коли ми це вичислили, вирахували, ми це знищили, і зараз всі вагони, і державні, і державні, вони коштують одну ціну. І немає нікого для завживань підстав. Але друга позиція – це флот. І насправді нам треба, ми заключили контракт з General Electric, ми добились локалізації більше 40%, ми українськими виробниками входимо в консорціум по обслуговуванню цієї техніки, це дуже класна історія для нашої промисловості і кооперації. Тому в цій осінні ми вже починаємо отримувати перші. І тут є ще одне питання, це дерегуляція. Будь ласка, хвилину. Це аналогічна дерегуляція, яку ми зробили по вагонам, щоб зробити і по флоту. Тобто, щоб дати можливості запустити приватну тягу на перевезення. От тут є зараз питання не на вреді. І ми зараз над цим працюємо, що можливо залишити в тарифі інфраструктурну складову, щоб залізниця могла обслуговувати колії, енергетику і нові будувати речі. А флот пересував, так би мовити, за свої накладні витрати. Оце наше зараз завдання. Але грабували «Укрзалізницю» безбожно. От послухайте. Повітряний експрес хотіли побудувати за 10 мільярдів гривень. 10 мільярдів від Києва до Борисполя. От ви побачите, я пообіцяв, що ми здамо 1 грудня в цьому році, ми здамо потяг до українського Борисполя. Знаєте, скільки буде коштувати? 570 мільйонів. 9,5 мільярдів хтось хотів собі приклеїти і залишити в себе. Ну невже це державницький підхід? Так будувати. Та у нас ніколи жодної залізниці не вистачить на такі фокуси. Тому робимо чесно, проблеми є, за один день не вирішимо, але як наголошую... 30 секунд завершити. 10 секунд. В середньостроковій перспективі 3-5 років, а в довгостроковій до 10 років. Ми можемо позбавитись по різним питанням. Перше, економіка має бути стабільний ріст. Люди будуть отримувати більше заробітні плати, і вони більше за це зможуть купити, тому що буде мінімальна інфляція. Ми за 10 років можемо погасити всі борги зовнішні і залишитись
з цими ресурсами для того, щоб інвестувати в національну економіку, далі зростати, у нас є всі шанси, у нас є один ворог. Це політичний цинізм, оголтілий популізм декотрих, який не дає нам працювати і не дає Україні вирватися. Вони вже багато разів пробували управляти. Дякую вам.